Розпочинаємо наші зарядки, ми розпочнемо їх з такої чи цікавої, чи простої, чи складної. Тож, Максим, розповідай. Я думаю, ми почнемо з активної, бо є люди різні, хтось любить зарядку спокійно проснутися, а хтось любить так, щоб зранку активно щось попрацював і от... Зарядився на весь день. Зарядився і закінчив, заодно перевірив себе, як він себе почуває. Зробимо сьогодні активно. Зробимо сьогодні активно, коли ти проснувся, в тебе є тільки ти, і більше нічого немає, ти хочеш просто зробити зарядку, зрозуміти, що з тобою, от таким чином. Для початку просто треба зрозуміти, чи з тобою все нормально, робимо три вдих і видих. От такі рухи спокійні. Окей, добре. Руки можна поставити на стегна і перевірити позу така футболіста, перевірити спина працює чи ні, круго, рівно. Вдих, видих. Кругло, рівно, така максимально, так. Да. Окей. Руки на стегна, але на коліні суглоби не беремо. І робимо оберти. Оберти. 8 обертів в одному напрямку, гарненько так. Є. І 8 обертів в зворотньому напрямку. Чудово. Зрозуміло. Стоїмо на одній нозі, чи воно рухається, вирівнюємо спину. Так. Проснувся? Звичайно. Випрямляємо спину і назад відхиляємося. Дивись, випрямляєш спину, назад відхиляєшся і рухаєш стопою. Так. Є, інша. Оп. Ну, з іншою простіше. З іншою буде простіше. Чудово. Поставили ноги на ширину плечей і перевіряємо, чи ми нормально будемо присідати. Руки робимо вгорі і на вдих присідаємо, утримуючи руки вгорі. І на видих піднімаємось. Робимо це 10 повторів. І не поспішаємо. Швидкість така, 2 рахунки вниз, 1 вгору. Вдих, 2, видих. Вдих, 2, видих. Підходимо на край килима. Зараз присідаємо, виконуємо рух вперед. І виконуємо рух назад. І піднімаємось вгору. Руки вгору, поїхали. І раз, раз, два, три, назад. Раз, два, три, вгору, поїхали. І 7 повторів. Ну і сам Бог велів вже щось повідтискатися, тому так, що так, так. Я бачу, що ми розігрілись. Ми виходимо на килим, ставимо руки. Приблизно для відтискань, більш-менш безпечних, це довжина твого передпліччя, да? З пальцями. Ось це довжина для нормальних відтискань. Лягаємо повністю на підлогу. Вирівнюємо спину, ноги ставимо пальцями, лікті по діагоналі назад, не притискаєш їх і випрямляєш спину. Рух дуже простий. Видих, повністю піднявся, вдих, повернувся. Видих, піднявся, вдих, повернувся. І тепер зробив видих і підвів коліно вперед. Вдих, ліг. Видих, підвів коліно вперед. Вдих, ліг. 5 повторів. Одна нога, 5 інша. І 1. І 2. І 3. І 4. І намагайся бути над руками. 4 залишилось. Вниз. Ти встиг? Час. Зарядився? Звичайно. Останні 3 повтори і гарно відпочиваємо. 2, 1. Після такої зарядки хочеться відпочити, відпочиваємо лежачи. Фух, сил більше нема. Руки вперед, шию продовженням корпусу. Піднімаєш праву ногу, ліву руку. Є, потім поміняв в повітрі. Раз, і зробив плавання. Вдих, 2 удара, видих, 2 удара. Активізуємо спину. 2 удара, видих, 2 удара. Дуже гарно, але ноги прямі в колінних суглобах. І так, як ми вже відпочили, ми ще одне робимо коло в зарядці, але починаємо з інших руків. Руки перед собою і виконуєш присідання і доторкаєшся рукою до підлоги. Друга рука в сторону. Піднімаєшся вперед. Присідання рукою до підлоги. Зміна. Так, піднялись. Фух. Раз. Зміна. Рівна спина. Два. Зміна. 3, сконцентрувався, 4, 5, 6, 7, 8, 2 повтори ще, 9 і останні,
10. Відпочиваємо. Є. Так, і скільки таких кіл потрібно зробити? Так як це зарядка, не більше 2 кіл. Іде спочатку з присіданням, потім з асиметрією. 2 кола відпочиваючи, це вже майже тренування. Це вже схоже на таке високоінтенсивний інтервальний тренінг потрошечку, да? І таким чином, в принципі, можна зранку зарядитися енергією на весь день. І нічого не потрібно, ні якогось обладнання, один ти і твої вправи. Таким чином ми включили всі групи м'язів, які потрібні для пробудження людини. Да. Дякую, Максиме, за тренування, за таку зарядку. В наступних випусках ми покажемо інші варіанти.